Незмінна для нас позиція про проведення інвестиційного форуму в Тернопільській області, який називається «Тернопіль-Інвест». В цьому році форум має відбуватися 25-26 травня. Місце проведення – Тернопіль і місто Кременець. В двох містах базових. Значить, по формату ви маєте мені його напрацювати, або Віталій нас має поінформувати по концепції. Що стосується мого бачення, я би хотів, щоб цей форум мав максимально практичний характер. Це означає, що всі структурні підрозділи обласної державної адміністрації мають бути задіяні в підготовці до цього форуму разом з органами місцевого самоврядування, містом Тернополем, об'єднаними територіальними громадами, щоб кожен день, кожна територіальна одиниця області мала свою презентацію і мала свої інвестиційні пропозиції. Хочу зазначити, що це для нас унікальна площадка, де ми можемо продемонструвати і зміни, котрі відбуваються в області, і попрацювати в напрямку залучення потенційних інвесторів. Одночасно, я би хотів, щоб це була не тільки економічна складова форуму, а й також презентативна з точки зору залучення туристичного потенціалу в Тернопільську область. Минулий рік для нас був надзвичайно продуктивним. Більше 2 мільйонів туристів, як і внутрішніх, так і зовнішніх, були на території, відвідали Тернопільську область. Об'єктом духовні центри Тернопільської області. Наше завдання в цьому році підсилити або збільшити суттєво частку зовнішнього туриста, особливо туриста-іноземця. Польща, Словаччина, Угорщина, Румунія, Білорусь, Молдова, всіма тими, з ким ми можемо працювати. І для цього випадку якраз мало би управління туризму активно включитися в роботу. Також хотів би, щоб ми додатково проаналізували, раз у нас стоїть питання впровадження альтернативних видів енергії, і ми не хочемо будувати гідроелектростанції. Це означає, що всі територіальні громади, особливо Придністровської частини, мають готувати інвестиційні пропозиції по залученню проєктів з альтернативними видами енергії. Вітрова електроенергія, сонячна електроенергія, віднайти земельні ділянки під спорудження батарей, сонячних батарей. Можливо, цей захід навіть в такому форматі провести, як і було зорганізовано благословенне Тернопілля в Києві. Ви бачили, який був захід, який на розголос про цьому був, як Тернопільщина себе представила. Тому це теж має бути на рівні цьому. Всіх послів позапрошувати, які сьогодні співпрацюють з Тернопільщиною, щоб вони теж були тут задіяні.